5 та 10 гривневі банкноти йдуть у небуття. НБУ вирішив зробити їх залізними, тобто монетними. Такі гроші з'являться вже незабаром в обігу. Частина з наступного місяця, а частина після нового року. Оновлять і 250 гривневі купюри. Малюнок лишиться таким же, Леся Українка та Грушевський, але це будуть купюри з посиленим захистом і додатковими малюнками. Майже на кожній з'явиться якась геральдична квітка. Так, на купюрі в 200 гривень є вже лілія. Ігор Бондаренко, докладніше про нові гроші. Банкнота номіналом 200 гривень. Гриф секретності знято. В НБУ демонструють великий аркуш паперу з новим дизайном купюр у 50 і 200 гривень. Леся Українка та Михайло Грушевський візуально не змінилися. Їх посунули в центр купюри і додали дизайнерських дрібничок. З'явилися два інноваційних захисних елемента. Це віконна стрічка, ось ви її бачите темно-синього кольору, і зображення лілії стилізоване, виконане за технологією спарк. Лілія під дією світла змінює свій колір від пурпурового до золотаво-зеленого, а номінал у 50 гривень став менш фіолетовим. Удосконалено тактильні властивості на дотик, друк став більш рельєфний. Зі зворотнього боку зображення будівлі збереглося центральної ради, але інший ракурс, і з'явилася вертикальна нумерація. І ще більше різниці відкриває ультрафіолет та інфрачервоне випромінювання. Із десяток нових захисних удосконалень роблять нові банкноти захищенішими від підробки, переконують у Нацбанку. І саме ці купюри завершують чотирирічний шлях дизайнерського оновлення української гривні. Нині випускатимуть банкноти лише шести номіналів – 20, 50, 100, 200, 500 та 1000 гривень. Решту поступово виводитимуть з обігу. Із кишень та гаманців українців зникнуть зображення Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Їх замінять монети в 1, 2, 5 та 10 гривень. Гривневі п'ятаки з'являться з 20 грудня, монети у 10 гривень – у середині наступного року. Одна монета, вона замінює 20-25, навіть більше банкнот, яких потрібно друкувати. Тому, звичайно, що випускати монети – це завжди вигідніше, ніж банкноти. Дріб'язок має зекономити гроші держбюджету. Нові монети у 5 та 10 гривень дозволять заощадити мільярд гривень. Оскільки дрібні купюри через швидку зношеність доводиться друкувати майже щороку. Також регулятор заспокоює – друкарський верстат без потреби не вмикають. А готівки в обігу, навпаки, цьогоріч поменшало. Скорочення готівки відбулося в обігу на 2,5%. На сьогоднішній день з 1.01 по 1.11. На інфляцію саме кількість готівки не спричиняє впливу, тому що готівка випускається на заміну безготівкових коштів. Старі купюри виводитимуть поступово. Обмінювати їх на купюри нового зразка не потрібно. Українці зможуть розраховуватися одночасно і новими грошима, і звичними банкнотами. Ігор Бондаренко, Андрій Романок, Спецкор 2+2.